Балтімор, Якогама, Клайпеда – це міста, з якими нас пов'язують довгі роки дружби, реалізовані проекти та дипломатичні відносини, які вже давно вийшли за рамки офіційних. Особлива підтримка наших споріднених міст відчувається сьогодні, коли Україна протистоїть російської агресії. Так, за підтримки Балтімора від організації World Kitchen, Center Kitchen, в Одесу прибуло 50 вагонів гуманітарної допомоги по 35 палет кожен. Це продукти харчування, які ми передаємо на гуманітарні центри та для годування Збройних сил і тероборони. Якогама перерахувала на рахунок Одеської обласної філії Червоного Хреста понад 370 тисяч доларів, а в липні очікується поставка мобільного обладнання для очищення води, що крайне нам необхідно. Клайпеда перерахувала Червоному Хресту 150 тисяч євро та передала Одесі два автомобіля швидкої допомоги і медобладнанням і два автобуси. Техніка сьогодні використовується нашими лікарями та комунальними службами. До речі, на сесії міської ради Клайпеди вже прийнято рішення о перейменуванні на честь Одеси набережної, де буде встановлений якір серця. Шановні депутати, ви знаєте, до нас звернулись мери міст Майами, Майами-Біч. З нами була неодноразова онлайн-конференція. Вони внесли пропозиції, щоб до підтримки цієї пропозиції встановити партнерські і братські відносини з цими містами. Також Венеція, яка на своєму святі, якщо воно недавно состоялось, також була пропозиція підтримана всіми, щоб встановити нами відносини. Шановні друзі, це дуже сьогодні символічно, що в такий час, крайне тяжкий час, для нашої держави, європейські міста, міста Сполучених Штатів Америки сьогодні підтримують нас та готові сьогодні підставити плече, наладити з нами відношення, допомагають, як ви чули вже, кожного дня. Питання один. Про передачу містам побратимам Балтімор Сполучених Штатів Америки та Йокогама Японія, місту партнеру Клайпеда Литовська Республіка. Туристичне символ Одеси – якір серця. Друге питання з цього блоку. Про встановлення партнерських відносин між містом Одеса, містом Майами та містом Майами-Біч, Сполучені Штати Америки, а також про передачу міста Майами-Біч, Сполучені Штати Америки, туристичного символу Одеси – якір серця. І питання 2.1. Про встановлення партнерських відносин між містом Одеса, Україна, містом Венеція, Італійська Республіка. Прошу голосувати за ці питання. Хто за? Лічильна комісія теж голосує. Сінька не забудь. За 39, проти 1, утримався 0, не голосував один депутат міської ради. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Проти Фрейман.